ні при яких обставинах Україна не буде платити Росії $500 за 1000 кубічних метрів газу. І іншої дискусії не буде. Це не ринкова ціна, це політична ціна. Такої ціни немає в Європі. І якщо Росія розглядає Україну як дійну корову, то вона глибоко помиляється. Якщо угода не буде досягнена в рамках предарбітражного врегулювання спору, ми йдемо в Стокгольмський суд. Я хочу чітко заявити, що український уряд використає всі засоби і методи для захисту законних прав української держави. Ми нічого не просимо в Росії. Ми вимагаємо ринкового підходу, ми вимагаємо підписати угоду, ми готові платити тільки не політично, а ринкову газову ціну.